На півтора роки в Україні знижують акцизний збір на бувші вжитку авто. Пільга залежатиме від типу двигуна та його об'єму. У той же час ці правила не діятимуть на легковики, виготовлені в Росії, чи ті, які захочуть ввезти з окупованої території України. А ще поблажку не матимуть авто, виготовлені до 2010 року. Крім того, за пільгою можна буде ввезти лише один легковик на рік. Та і в цьому випадку є нюанси. В разі відчуження протягом 365 днів з дня реєстрації такого транспортного засобу, платник акцизного податку має сплатити тоді акцизний податок за ставками, які встановлені 215 статтею Податкового кодексу України. Тобто ставки, які передбачені цим законом, яким ми сьогодні говоримо, вони діяти не будуть. При цьому незрозумілий відбір авто, на які розповсюджується пільга. Поряд із соціальними легковиками зменшується збір і на деякі машини преміум-класу. Коли сім'я розвивається, середній клас, там батьки працюють, завели двоє-троє дітей, те, що зараз потрібно Україні для розвитку, так? Вони купують автомобіль за 2-3 тисячі доларів і, відповідно, ну, мають можливість там нормально пересуватись. Але коли знижується акциз на автомобіль, який коштує 40 тисяч доларів, виникають запитання, а навіщо? Тобто, що це несе Україні? Як буде працювати закон, залежить і від роботи митниці. Я знаю, є випадки, коли приходять запити, що машина там в два рази дешевше пройшла таможню, ніж була куплена за кордоном. Тому, якщо ця ситуація якби почне регулюватися абсолютно правильно, то я думаю, що автомобілі можуть оказатися ще й дорожчими, ніж були до того. Доведеться змінювати стратегію і автодилерам. По всій відомості, на сьогоднішній день автодилерам дуже активно необхідно поміняти стратегію свого розвитку і направить усилия на реализацию запасных частей и услуг сервиса, поскольку та волна вторичного ринку автомобілів потребує її обслуговування і ремонту. А ще присутні говорили про те, що залишається таким же акцизний збір на автобуси. А це не дуже добре, так як в Україні їх не виготовляють. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».